Наприклад, хто не знає, що ми робили, типу, таке. Кофеїну з цукру, інше чуть. Насипали. Вже до сладкої вати. Бутля. Така. От що твориться на нашому столі. Що на полі. На стулі. Все, короче, падало. Пробуйте. Пробуйте з там повністю. Це фісташка. Така собі. Продукція або фісташка. Сподіваюся, буде бомба. Сьогодні теж попробуємо. Все, всім пока.